Вітаю! Ви дивитесь АТR. Сьогодні середа, 18 листопада. Це 630-й день анексії Криму. Причиною загибелі Бекіра Небієва, обвинувачуваного у нападі на робітників швидкої, стало самогубство. Це показала судово-медична експертиза російського слідства. Тіло Небієва знайшли 10 жовтня у лісосмузі біля його будинку. Поряд з ним була рушниця. Поліція анексованого Криму вважає, що він 26 вересня озброєний рушницею вистрелив у робітників підстанції швидкої допомоги в Сімферополі. В результаті 2 людини померло, інші отримали поранення. Взимку кримчани можуть замерзнути. Російські урядовці Криму зрозуміли, що їм не вистачить вугілля на опалювальний сезон. Для забезпечення тепла необхідно більше 6 тисяч тонн твердого палива, а на складах немає і 3. Міністерство ЖКГ анексованого Криму було рекомендовано створити комісію з перевірки якості надання опалювальних послуг. Комунальщики пояснюють, що не впорались через реконструкції котелень і тепломереж та несвоєчасне укладання контрактів з власниками багатоквартирних будинків. Кримсько-татарським дітям не дозволяють вчити рідну мову. Як повідомляє сайт 15minut.org, незважаючи на те, що кримсько-татарська мова одна з державних в Криму, в багатьох школах її не викладатимуть. В родині Небієвих третєкласник Алім хоче навчатися рідною мовою. Батько написав заяву до школи, однак йому відмовили. Потім він написав заяву до суду, однак слухання перенесли. А з Міністерства освіти російської адміністрації Небієв отримав роз'яснення, в якому йшлося про відсутність фахівців. Это связано на сегодняшний день с тем, что только решается вопрос перевода учебников на крымско-татарский язык. В муниципальном образовании отсутствуют специалисты-предметники, которые преподают свой предмет на крымско-татарском языке. И ни один вуз страны их еще не готовит. И все это вместе не позволяет обозначить перспективу обучения на народном языке в школе 2-й ступени. Ни в одной школе, вот 12 сельских советов, ни в одной школе в Красноперекопском районе не обучается крымско-татарский язык как предмет. Везде он дается как кружок. Так как мы коренной народ, мы имеем на это право обучения своего крымско-татарского языка, чтобы предметно преподавался 2 раза в неделю, 3 часа в неделю, но он был как предмет для всех уровней класса. Мустафа Джемілєв розповів про репресії у Криму. Уповноважений президента у справах кримсько-татарського народу зустрівся з міністрами закордонних справ Швеції та Литви. У ході розмови Джемілєв розповів про постійні репресії окупаційної російської влади у Криму. На питання міністра з Швеції, чи відчуватимуть в Криму достатню підтримку з боку України і інших країн світу, і чи можуть вони чимось допомогти кримчанам, уповноважений президента відповів, що найголовніше – докласти усіх зусиль задля визволення Криму. Санкції проти Росії будуть, поки Крим не перейде під управління України. Таку заяву зробила помічник держсекретаря США Вікторія Нуланд під час Берлінської конференції з безпеки. Вона закликала допомогти Україні шляхом тиску на Росію у виконанні своїх зобов'язань за Мінськими угодами. Нуланд зауважила, що санкції це ефективний важіль для впливу на Росію. Росія вважає кримські ядерні об'єкти своїми. Російські представники вперше не голосували за резолюцію Генеральної асамблеї ООН на підтримку діяльності Міжнародного агентства з атомної енергетики. Бо в доповіді ядерні об'єкти Криму зазначені як українські. Раніше міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин зазначив, що всі ядерні об'єкти на цих територіях є власністю України, а їх правовий статус визначений українським законодавством. У МЗС України підтримали позицію Демчишина. Міністерство юстиції відмовилося видавати свідоцтво про народження і смерть кримчанам впродовж доби. Правозахисники вважають це нереальним і пропонують використовувати досвід Молдови та Грузії. Раніше на Координаційній раді Мін'юсту запропонували обмежити термін розгляду звернень жителів Криму, Луганської та Донецьких областей про видачу свідоцтв про народження або смерть до 24 годин. Термін 24 години був критикований з багатьох сторін. Ми зараз якраз будемо, я думаю, що зокрема в рамках підготовки до другого читання в комітеті спілкуватися з різними зацікавленими сторонами і шукати той термін, який би був би реальним, оптимальним, але реальним, за який суди реально зможуть його розглянути. Документи, видані на тимчасово окуповані або непідконтрольній території України, їх можна лише брати до уваги.
Але це також може бути допоміжним доказом. Якщо я не помиляюся, у законодавстві Грузії це сприймається як просто додатковий письмовий доказ. У Молдові це ще більш просто, що там можна сказати, що лише на декларації того, що дитина народилася, базується реєстрація факту народження. В Сімферополі не руйнуватимуть старе місто. Головний архітектор російської адміністрації кримської столиці Ернст Мавлютов заявив, що генплан міста винесуть на обговорення і вже до Нового року він буде затверджений. Згідно цього плану, район Акміджит не будуть зносити повністю, як планували раніше, а лише приберуть аварійні будинки. Центральний і Куйбишевські ринки залишаться на своїх місцях, а на околицях міста будуть створені торговельні майданчики, які знімуть навантаження з центру міста. В районі Каменка планують прибрати полігон твердих побутових відходів та побудувати житлові багатоповерхові будинки, лікарню, школу та дитячі садочки. Мавлютов заявив, що за 5 років Сімферополь буде виглядати так само добре, як і Казань. У грудні в Криму з'явиться ще один мобільний оператор. Це буде Кримтелеком. Про створення цієї компанії повідомляли раніше, та був потрібний час на оформлення дозволів від Міністерства оборони Росії. Кримтелеком працюватиме на націоналізованому Росією обладнанні компаній «Укртелеком», «Київстар» та «Вега». Зараз в Криму працює лише один російський оператор – «К-Телеком», який отримав частоти, що раніше належали МТС Україні. Великі російські мобільні компанії зв'язку не хочуть працювати на півострові, побоюючись міжнародних санкцій. Зруйнована одна з веж Генуезької фортеці. Як повідомляє КХА, аварія сталася тому, що пам'ятник світового значення не приділяють необхідної уваги. Реставраційні роботи, так само як і дослідження стану фортеці, не проводяться. Замість цього на території стародавнього пам'ятника будують готельні номери і туалети. На виїзді до Криму з'явився патріотичний банер. Його розмістили українські солдати, які проходять службу неподалік від адмінкордону з анексованим Кримом. На ньому написано: «Я бився і загинув на своїй землі. За свій дім, за свою Україну. За що воюєш і де загинеш ти? Задумайся». У Міністерстві оборони запевняють, що напис можна побачити неозброєним оком з позиції окупаційних військ. Цим старання десантників не обмежуються. Бійці взяли на себе розповсюдження листівок зі словами «Де Росія? Там сльози і смерть. Вам це потрібно?» Листівки отримують жителі півострова, які їдуть до Криму чи на материкову Україну. У Центральному штабі громадянської блокади Криму пройшла церемонія нагородження орденами народних героїв України. Нагороди отримали бійці і ті, хто героїчно загинули, захищаючи свою батьківщину. У числі нагороджених були і кримські татари. Перед нагородженням гості читали молитви і вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Орден Народного Героя України заснували для того, щоб відзначити героїв, які не можуть дочекатися державної нагороди. Виготовляють його волонтери. Сама награда – это трезубец, серебряный трезубец, изготовленный из серебра обычных людей. Мы объявляем о том, что собираем серебро от обычных простых людей. И много приносятся таких серебряных изделий, кто цепочки, кто крестики. Но самое главное в том, что это идет подарок от души, от сердца и передается с позитивной энергетикой. Один із перших орден отримав Всеволод Стеблюк. Він – людина-легенда, був медиком батальйону «Миротворець», пройшов Іловайський котел. Власноруч відтягував з поля бою десятки поранених. Сьогодні також отримує нагороду для свого друга Влада Ковальова, який загинув в Іловайську. Для меня, наверное, это просто какое-то внимание к моим, в общем-то, скромным заслугам на фронте. Для меня это признание народа, признание простого народа, не правительства, не власть имущих. Для меня это, скажем так, награда для всех ребят, которые со мной были, которые не вернулись. Поэтому для меня это самая большая награда в моей жизни.
Нагородили орденами також кримських татар – політв'язня Ахтема Чийгоза і Ришата Аметова, який був убитий на початку анексії Криму. Нагороди будуть передавати їхнім сім'ям. Нагородив героїв народний депутат України Рефат Чубаров. Для цього він приїхав на пропускний пункт Чонгар. И такое мероприятие на Чонгаре – демонстрация того, что мы буквально рядом с Крымом. И вот эти люди, которые и погибли, которые, и слава Аллаху, живы, они служат восстановлению территориальной целостности Украины. Я знаю, что, проведя это мероприятие, мы еще демонстрируем наше единство, единство крымских татар, украинцев, людей других национальностей. Мы едины и в части возвращения Криму в состав України. Мені дуже приємно, що український народ не забув такий рід військ, як Державна прикордонна служба. І це, я вважаю, це гордість всієї Державної прикордонної служби. Мені дуже вражений від даного мероприятия, яке сьогодні проходило у місті Чонгар. Всього нагородили 9 осіб. Отримати нагороди за загиблих приїхали рідні та близькі. Хай вас це трошки укріплює. Дякую вам. Прошу привіт. Церемонія нагородження тривала годину. В кінці прозвучав гімн України і кримських татар. Після офіційної церемонії гостей запросили на традиційний плов. Гульсум Халілова, Іслам Пінка, Заман, АТР. У Кримсько-татарському музеї у Сімферополі відкрилася виставка «Костюми народів світу у мініатюрі». Покажуть близько 70 народів світу, тобто близько 130 ляльок, одягнених у мініатюрні національні костюми. Це багаторічна праця викладачів та студентів кафедри технологія і дизайн, одягу та професійної педагогіки Кримського інженерно-педагогічного університету. Також представлені орнаменти народів, на основі яких розроблялися костюми. Ця виставка триватиме до кінця місяця.